Далі ми говоритимемо про небесні світила. Ця тема у нас виникла не просто так, так як 15 лютого має бути сонячне затемнення. Власне, Оксано, ти віриш в такі явища, що вони можуть впливати на життя людини? Я навіть матеріаліст ще той, але все-таки я думаю, що в нашому житті все взаємопов'язано, зокрема і вплив світил. Ну, це ж саме запитання ми поставили і житомирянам, тому пропонуємо вам зараз це послухати. Напевно, ні, не впливає. А вам доводилося спостерігати сонячне затемнення? Так, було. Ну, як враження? Гарно. Один раз сестра, коли була маленька, було сонячне затемнення, вона побігла його фотографувати разом з подругою в 4-й ранку. Вона сказала, що це дуже красиво, а потім нічим не змогла сфотографувати. Була розстроєна. Можливо. А вам доводилося спостерігати це явище? Не доводилось. Ні одного разу? Ні одного разу. А що так? Ну, так вийшло. Впливає. На кожного по-різному. А ви відчували на собі такий вплив? Ну, воно в основному на здоров'я відображається, хто підлягає впливу цьому. А так, я знаю. Я стараюсь не зважати на це. А вам доводилося спостерігати сонячне затемнення? Спостерігала, я не пам'ятаю, в 97-му чи 8-му році було на обіді якраз в 2 години. То я було таке спостерігала, в нас було в Україні. А так більше ні. Ну, взагалі, кажуть, що впливає, все ж таки наша сонячна система, це взаємодія планет, магнітні бурі, все це. Ну, я все-таки вірю, що на стан здоров'я і емоційний впливає. А по собі відчували? Ну, іноді, хоча, може, бувають просто дні не дуже такі стабільні і активні, то хочу зразу списувати на те, що, мабуть, сонячне затемнення або магнітні бурі. Ну, ви спостерігали це явище? Так, доводилося, тому що неоднократно вже було і місячне затемнення бачили, і сонячне. Да, коли це можливо, за погодних умов і наше географічне місце розположення, то спостерігаю, цікаво, чому ні. Та ні, мабуть. Мені кажуть, теж ні. По собі не відчували? Ні, не відчували. Не відчували. А доводилося спостерігати це явище? Доводилося, так. Часто? Ні, раз в рік. Я в тому році бачив, було. Літом в тому році було затемнення. І як враження? Ну, цікаво. Не знаю, на моє ні. Мабуть, так. Думаю, так. По собі відчували цей вплив? Ні. А саме явище доводилося вам спостерігати? Так. Які враження? Щось космічне, таке, на що ми не можемо впливати, яке впливає на нас. От і все. Так, я думаю, що воно впливає, тому що навіть за собою можу спостерігати певні такі моменти дискомфорту, психологічного дискомфорту, а так як у мене ще хворий батько, я бачу, що на хворій людині воно позначається значно сильніше. Неспокій, дискомфорт такий в спілкуванні, так що я думаю, що так. Ну, ви бачите, на небо, якщо глянути, то ми його не бачимо. Ну, люди, вони сильніше впливають, чим затемнення сонячне. Є такі люди, вони самі як затемнення. О. Особливо це в понеділок, цей день, їх випускають у люди, от, і вони затемняються тут. О. А так, ну, на собі не відчуваю. Гарна кава, гарний настрій, сніжок, о. Добрі люди. Ну, треба бути добрішими, мабуть. Ну, залежно від людини, напевно. Не завжди може і людина відчувати це сонячне затемнення, я так думаю. Залежно від людини це як? От якщо людина сонячна, то впливає, а якщо темно, то не впливає. Ні. Просто я говорю, може якісь проблеми в людини є. А так, якщо людина здорова, то може і не відчувати цього сонячного затемнення. Сонячне затемнення, напевно, так. А по собі відчували? Ні. А спостерігали це явище? Так, да. І як враження? Хвилина, якось потемніло, посвітліло, все. Наступне сонячне затемнення будете спостерігати? На році буде. Скоро. Я не чула про нього, тому не знаю. Дайте ще дожити до наступного сонячного затемнення. Ця
Цікаві відповіді, які свідчать, що наші житомиряни все-таки замислюються над такими речами, правда, Надя? Думаю, так. І я, власне, пропоную зараз нам дізнатися від астропсихолога відповідь на те ж саме запитання, що й житомирянам. Як сонячне затемнення впливає на наше життя? Доброе утро, дорогие телезрители! Сегодня я, Марина Романова, расскажу вам о приближающемся солнечном затмении. Солнечное затмение, в отличие от лунного, отличается тем, что как раз будет затемняться Солнце, потому что неизменная спутница Земли, Луна, будет стоять точка в точку, как раз по направлению к Солнцу. Это затмение мы будем ожидать 15 февраля в 22 часа 52 минуты. Поэтому мы с вами его не увидим, зато увидят другие жители нашей Земли. Тем не менее, это затмение будет отражаться на каждой клеточке нашего организма, в нашем сознании и подсознании. Каким образом? Таким образом, что мы действительно будем с вами испытывать стрессовый период. Каждая клеточка тела будет это чувствовать. Каким образом? Будет уплотняться энергия. Поэтому все, что вы будете думать, о чем вы будете переживать, о чем хорошем будете думать, это все будет быстрейшим образом воплощаться в нашей реальности. Потому что по законам физики и энергетики во время солнечного затмения энергия уплотняется и все задуманное свершится. Поэтому что могу рекомендовать вам я? 22-52 минуты можно уединиться и составить планы на ближайший год. Только чтобы эти планы были позитивные, созидательные относительно вас и вашей роли в построении позитивного пространства любви и добра вокруг вас и вашей семьи. И если вы этот ближайший час посвятите своей семье, своим планам, о будущем, о счастливом вашем будущем в течение года, действительно, вы внесете больше позитива и радости в вашу семью. Поэтому используйте это время и не бойтесь. Время солнечного затмения. Запоминаю, 15 февраля, 22 часа 52 минуты. Удачи, всего доброго!